Усім привіт! Ну, не важко здогадатися, що сьогоднішнє моє відео буде про дружбу. Для мене друг – це той, хто завжди мене чекає, незважаючи на мої запізнення. Той, хто коли бачить мене, готовий знести мене з ніг. Друг – це той, із ким можна подуріти. Для мене друг – це та людина, яка завжди готова мене виручити у будь-який момент. Той, із ким ти можеш спокійно пообідати у школі. Друг – це та людина, яка дозволяє себе мучити. І якими б страшними муки не були, ця людина завжди терпить і нічого тобі не скаже. Друг – це та людина, з якою ти забуваєш про свій сон. І в будь-який час бажаєш переписуватися з нею. Ну і звісно, друг – це та людина, якій ти можеш пожалітись на все, а вона тобі завжди допоможе і дасть якусь пораду. Ну якось так. Я дуже дякую своїм друзям, які допомогли мені зняти це відео. Також я дякую моїм друзям, які відмовились мені допомогти його зняти. Але я знаю, що ви все одно мене дуже любите і будете товаришувати зі мною. Я з вами також буду далі товаришувати. І ще дякую тим людям, які, незважаючи на відстань, продовжують спілкуватися зі мною. Для мене це дуже важливо, і я це дуже оцінюю у вас. Окрім цього, у мене є ще дуже багато талановитих друзів. Якщо ви часто сидите в Інстаграмі і любите почитати якісь цікаві історії і пости, то я рекомендую вам ось ці два профілі. Дівчата, як ви можете побачити, дуже стараються, у них дуже гарні фотографії, а пости їхні не менш цікаві, ніж їхні фотографії. Ви можете почитати будь-які цитати, поради, лайфхаки, життєві історії, цікаві факти. Ссылку на ці два профілі я залишу в описі під цим відео. А тепер вже перейдемо до самої теми відео. Насправді, справжній друг – це не лише та людина, яка відповідає ось цим таким якимось критеріям, про які я розповіла. Ні, дружба – це дещо більше. Кажуть, що якщо дружба триває більше 7 років, то вона буде тривати назавжди. Ну, логічно, що якщо за весь цей час, за усі ці 7 років, незважаючи на всі сварки і конфлікти, ти продовжуєш далі спілкуватися з людиною, це означає, що ця людина для тебе важлива і що ти важлива для неї. І тут вже й так зрозуміло, що ви й так будете далі спілкуватися у майбутньому. А у вас є ті, із ким ви товаришуєте вже більше 7 років? У моєму сьогоднішньому відео мені хочеться розповісти вам, які якості повинен мати справжній друг. Ну і які я особисто ціную у дружбі. Ще мені хочеться розповісти про те, як зберегти дружбу, щоб вона тривала більше, ніж ці 7 років, про які я вам розповіла. А також мені хочеться розповісти про те, як відновити дружбу, якщо ви через якісь певні життєві ситуації, обставини, конфлікти припинили спілкуватися з людиною і в один момент проснулися і зрозуміли, що ця людина вам важлива, ви хочете далі товаришувати з нею. Ну і коли потрібно припинити дружбу?
Да-да, саме припинити. Буває таке, коли дружба неможлива. Значить, перейдемо до мого першого пункту. Які якості повинен мати справжній друг? Для мене на першому місці це чесність. Мені дуже важливо, щоб людина, яка спілкується зі мною, була чесна і щира у відношенні до мене. Наступне на другому для мене місці – це відданість. Ні, я не кажу, що це означає, що ваш друг має товаришувати тільки з вами. Він може товаришувати і з іншими. Просто важливо, щоб він про вас не забував. Для мене мій друг повинен мати почуття гумору. У мене досить таке цікаве і деякими місцями буває навіть специфічне почуття гумору. І мені важливо, щоб мій друг це все розумів. І не ображався, якщо що. Із цього виходить, що наступною рисою, яку повинен мати справжній друг, є вміння пробачати. Ваш друг повинен вміти вам вибачити, щоб не сталося. Як би йому боляче, неприємно було, ну буває таке, що ти просто щось скажеш, не подумавши, і ваш друг на вас образиться. А буває ще тупіше, коли ти не розумієш, чи це він образився як, ну, в шутку, в жарт образився, чи це він образився всерйоз. Наступні якості, які повинен мати справжній друг, це надійність, підтримка, вміння слухати. Для мене це дуже важливо, тому що я люблю багато говорити, і я не люблю, коли мене перебивають. Турбота, повага і, саме важливіше, це щоб мій друг міг прийняти мої недоліки. Ніхто не ідеальний. І в цьому якби й весь прикол, ми повинні вміти прийняти людину тою, яка вона є. Перейдемо до другого пункту. Як зробити так, щоб дружба тривала довго? Значить, будьте завжди із своїм другом на зв'язку. Спілкуйтесь. Спілкування дуже важливе в дружбі, взагалі у будь-яких там соціальних відносинах. Спілкуйтесь за допомогою SMS, соціальних мереж, телефонуйте своєму другові. Дуже добре, що ми живемо у 21 столітті, і в нас є сучасні технології. Не потрібно писати листи і чекати, щоб ваш друг відповів через місяць чи через два вам на той лист. Наступна порада. Будьте хорошим другом. Це, знову ж таки, це не означає, що хороший друг має бути прям таким весь ідеальним і відповідати отим критеріям, що я казала в першому пункті, чи в тому, що я висвітлила у своїх скетчах. Ні. Саме перше, це те, що ваш друг, він не повинен вам брехати. Він повинен вам казати правду, якою вона б не була. Також хороший друг не повинен пліткувати про вас. Він не повинен бути лицемірним. Тобто з вами він один, а потім за спиною бере і говорить про вас взагалі якісь небелиці. І навіщо тоді з такими людьми спілкуватися? Не розумію людей, які пліткують за спиною, а в лице кажуть інше. Якщо ви хороший друг, то це означає, що ви цінуєте дружбу із тою людиною, що вона для вас важлива. Не бійтесь сказати своєму другу, що ви цінуєте свою дружбу. Тоді ваш друг буде відчувати те, що ви йому важливі. Наступне, саме важливе, як на мою думку. Вмійте долати конфлікти і сварки. Да, саме завдяки цьому і продовжується дружба, якщо ви вмієте пробачати і не любите конфліктувати. Третій пункт. Як відновити дружбу? Буває таке, що ти спілкуєшся з людиною, здається, все було нормально, а потім в один момент чи то ти перепинив спілкування, чи то твій друг припинив із тобою спілкуватись. Ну, в принципі, неважливо. Але просто ви припинили спілкуватись. І в один момент ти розумієш, що ця людина тобі важлива, і ти хочеш далі тримати із нею зв'язок. Значить, для того, аби відновити дружбу, подумайте, на якій стадії знаходяться ваші стосунки. Тобто, чи ви припинили дружбу через якусь сварку,
чи ви вже прямо аж так сильно посварилися, що ніяк не можете помиритись, чи ви просто забули один про одного, чи вам надоїло. Ну, ситуації бувають різні. Просто оцініть ситуацію. Потім, друге, подумайте, чи потрібна вам ця дружба? Згадайте, чому ви припинили спілкування. І щоб не сталося, просто пам'ятайте, такі ситуації, які були, коли ви товаришували, вони можуть продовжитись. Третє. Будьте готові взяти всю відповідальність на себе. Наступне. Подумайте, що ви маєте сказати. Потім запропонуйте зустрітись. Але якщо ви боїтеся зустрітись і ви взагалі не любите ніяких отаких контактів тет-а-тет, то напишіть щось, якесь повідомлення у соціальній мережі. Ну, ніби привіт, звичайно, як справи. І потім далі беріть і продовжуйте спілкування, беріть ініціативу в свої руки. А вже потім все одно, хочете ви цього чи ні, ви маєте зустрітись і поговорити із цією людиною. Ну і останнє, переходьте до пункту «Хороший друг», про який я вам вже говорила. І останній такий, не менш цікавий пункт, коли потрібно припинити дружбу. Насправді, дружба, вона не має сроку придатності, у неї немає ліміту. Але ми припиняємо дружбу із людьми через якісь особисті причини. Чи ця людина стала вам непотрібна, нецікава, ви посварилися, щось не розділили, або просто вже набридли один одного. Да, таке буває. Особисто я припиняла дружбу із тими людьми, які були нещирі по відношенню до мене. І з тими, які мені в лице говорили інше, а за спиною про мене зовсім друге. Мені байдуже, що про мене люди говорять за спиною. Я не беру цього до голови. Але мені стає не байдуже, коли за моєю спиною ця людина щось говорить, а в лице мені бере, усміхається, і ніби все мило, чудово. Ми ж з тобою такі подружки. Я не розумію таких людей. І ніколи їх не буду розуміти. Вибір ваш, коли вам припиняти дружбу, а коли продовжувати. Кожна людина сама вирішує, коли, чому і навіщо їй припиняти дружбу. Дружба може припинитись навіть тоді, коли це не розголошується. Тобто, що не може бути такого, ну, можливо, десь в когось і може, що людина просто прийшла до тебе і сказала: «Я з тобою не дружу». Таке у сучасному суспільстві не буває. І у такому віці, як я, і більш старшому, тим більш. Просто, ну, таке може бути у дітей, які ще маленькі, які граються ще у пісочниці. Вони прийшли і сказали: «Я з тобою не дружу». Ну, таке може бути. А от у дорослому житті ні, такого не може бути. На цьому у мене все. Ви самі вирішуєте, з ким вам товаришувати, який для вас ідеальний друг. Коли потрібно припинити дружбу і коли потрібно відновити. Вибір ваш. У цьому відео я розповіла більше про особисте, про особисті якості, які я ціную у друга, про те, як потрібно з ним дружбу відновити, як я це робила. І про те, чому припинити дружбу потрібно. Чому я припинила дружбу. А тепер вже все. Хочу вам нагадати, що не забудьте переходити по ссилці одній і другій, що є під цим відео, яку я залишила, тому що мої подруги, вони дуже талановиті і чекають, коли ви почнете читати їхні пости, ставити лайки і писати коментарі. Всіх люблю, цілую, бувайте!